Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Нарешті настала та радісна мить, що ми передаємо швидку допомогу нашим захисникам. Щиро дякую кожному, хто долучився до цієї швидкої допомоги. Люди приносили медичне обладнання, покажу, робили ліхтарик, міняли запчастини, Ігор Ігорович безкоштовно, тож передаю хлопцям, ставлять облік, і вона буде слугувати нашим захисникам та захисницям, а тобто і нам з вами. Вам в машині два ключа. Це у нас пан Олег Квасилова зробив такий акумулятор, він не працював, він зробив його на літійонних. І цей акумулятор, коли ставити, ось бачите, він заряджається під час руху. Він постійно автоматично тут стоїть. Отаку величезну коробку з медикаментами приніс наш земляк з Новоград-Волинського, це фонд. Ось він. Медикаменти, величезний ящик. Акумулятор, ліхтарик на акумуляторній батареї стоїть. Це залишилось мастило. Ну, якщо треба десь підліти, буде мастило. Гума, акумулятор, чесно кажучи, не знаю до чого. Тут воно все рухається, все відкривається, вмикається. Двері працюють, автоматично закриваються, відчиняються. Йдемо на ту сторону. Все, що можна було замінити, замінили. Бачите, скільки запчастин. Тобто по ходовій машина їздила по Європі, жодного разу, жоден гвинтик не відкручувався. Хлопці ледь все позривали, все поміняли. Тобто ніколи не чіпали, не чіпали. Від того, як машина придбалась. Да? А ще чого не чіпали? Того, що амортизатор тут знімається не тільки знизу, а й з салону розбирається. А коли ми знімаємо пластмасу з салону, то там отакий от іде жгут проводов на все доп. Обладнання. І за цього нельзя було долізти, так? Я думаю, що за цього її просто до останнього не трогали і все, поки вона не попала в Україну. Дякую, що довели до ладу. Оце сидіння, я не знаю, чи каталка, як воно називається. Якщо можна, щоб хтось допоміг забрати. Бурні спина були. Саме головне тут. Отут є такий прибор. Його раз і в бік. І тоді спокійно все викатується. Воно до цього не працювало, це наші майстри в Новограді. Ігор Ігорович зробив. Доброго здоров'я. Далі тут є балони з киснем, це перша машина, яку ми побачили. Ну, інші всі прилади, то ви розбираєтесь, хлопці самі. Чесно, я тут не розбираюся. І воно вже там зафіксується на шляху. Це, дай Боже, щоб спасла хоч одну людину. І наша місія буде недаремною. Дякую вам, хлопці. Забирайте. Машина поїхала, на душі стало легше. Хочу подякувати кожному, хто долучився до цієї благодійної справи. Хто перераховував кошти на картку, що я створив, на підтримку мого каналу. А всі ці кошти я вже перераховував пану Андрію, що надав на розтермінування цей автомобіль. Автомобіль, дай Боже, врятує не одне життя, пройде всю війну. Дай Боже, щоб вона скінчилась навіть сьогодні, навіть завтра. Чим пошвидше, кожен про це мріє. Бо життя – це найдорожче, що у нас є. Всі кошти, що мені приносили та надходили на картку, що я створив для підтримки каналу, обов'язково зроблю в банк роздруківку і надам. Ще декілька днів, можливо, до тижня, буду цю картку приймати кошти, потім закрию і зроблю роздруківку. Якщо буде наступний збір, обов'язково оголошу. Всі дані про кожну людину, що принесла кошти, надам. Тому що я розмовляв, що якщо людина надає кошти в попередніх відеоглядах, він згоден з розголошенням особистої інформації. Потрібно, щоб все було прозоро і ні в кого навіть не закралось думки про якусь зраду.